9 березня Надвірнянщина, як і вся Україна та українство всього світу, з надзвичайною теплотою і патріотизмом на найвищому рівні відзначили 204-ту річницю від дня народження Великого Кобзаря. Вдячні правнуки Великого Тараса, які зібралися на урочисту Шевченківську академію в РБК, поклали квіти до пам'ятника Кобзаря, а також прийняли участь у святочній академії, під час якої більшість пісень на твори Шевченка і сцена, і зал виконували разом. В честь Великого Кобзаря відділ культури Надвірнянської РДА дав високохудожній концерт, в якому, окрім відомих колективів Надвірнянщини, взяли участь нові талановиті виконавці, молодь, діти. На певну бур'яна посівся, листок і олівець у мене вкрав, а він води приніс до школи. Так ні, все робить навпаки, і не збагне, що вже ніколи не будуть вільні кріпаки. Викликали мене, ласкавий пане, на голос ваш я вмить примчався. Скажіть, коли вже час настане, щоб кріпак Тарас навчався? Багато їх, а хто скаже, де гонти могила? Мученика праведного, де похоронили, гомоніла Україна, довго гомоніла. Із могили козак, із могили козак, стає сивий вогиль. Бог їх не ганив, а летявся то з цією, то з другою любо. Поки в яру увечері під зеленим дубом не зійшлися усі троє. А в кожній пісні світиться весна. Тож власну долю засіваємо, куємо, бо іншого Господь нам не простий. Без розкоші, без любові, з роз свої чорні брови, гуляй вам зрашу, гуляй вам зрашу. Свого не цурайтесь, бо хто мати забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злову на всій землі безконечній веселого дому. Yeah.
Усі твори на сцені РБК виконували з великою любов'ю. В той день на сцені побувало більше 80 виконавців. Дещо здивувала невелика кількість наших краян у глядацькому залі. Якщо уже шевченківська дата не може зібрати людей на святковий концерт, ще й за прекрасної погоди, у вихідний, то тоді питань немає. Слухаючи пісні і вірші Тараса Шевченка, які звучали на сцені РБК, великий Кобзар, якого, як і всю Україну, згноїли у тюрмах і казематах, уже і не дуже вірив у якесь диво волі для України. А особливо у те, що у 21 столітті прийде якесь покоління, яке проголосить незалежність України, 27 років уже утримає цей статус і покладе свої голови за волю і соборність нової української держави. Про це нове покоління великий Кобзар навіть не міг думати, бо такі були умови. Але таке покоління прийшло, і в сім'ї новій, вольній, разом з усіма цивілізованими країнами відзначає 204-ту річницю великого Кобзаря.